Фонд Повернись живим передав Службі безпеки України розвідувальний безпілотний комплекс українського виробництва «Піди-2». Про це було повідомлено в соцмережах цієї благодійної організації. Це вже четвертий вітчизняний комплекс «Піди-2», який фонд передає українським захисникам протягом цього року. Безпілотні літальні апарати цього комплексу оперативно-тактичного рівня «Піди-2» зараз активно виконують розвідку в тилу ворога з метою визначення об'єктів для ударів з високоточного озброєння, яке є в арсеналі Сил оборони України. Вартість комплекту становить майже 30 мільйонів гривень. Комплекс включає в себе два розвідувальних безпілотника наземну станцію управління. Мобільний пункт управління, що базується на повнопривідному автомобілі. Розвідувальний безпілотник PIDI-2 має радіус керованого польоту до 180 км та обладнаний оптичною станцією спостереження з 30-кратним зумом для денного та 5-кратним для тепловізійного спостереження. Це дозволяє виконувати детальну розвідку на відстані до 5 км від безпілотного літального апарату, який знаходиться у повітрі, та відстежувати рух наземних та повітряних цілей. Керування розвідувальними безпілотниками проводиться з мобільного пункту управління, який обладнаний новим повнопривідним автомобілем та необхідним обладнанням для зручної роботи операторів. Комплекс, який передається українським захисникам від фонду повернись живим, також включає в себе наземну станцію управління та комплектуючі частини. Благодійний фонд зазначив, що ще сім подібних безпілотних комплексів буде передано іншим підрозділам аеророзвідки Сил оборони України. Пиди – Це розроблений в Україні безпілотний авіаційний розвідувальний комплекс оперативно тактичного рівня, створений компанією UKSP Systems. Він здатен проводити повітряні розвідку, знаходячись безперервно у повітрі протягом 12 годин і відстежувати рух цілий, включаючи рухомі для коригування ударів з високоточного озброєння. Максимальна дальність маршруту польоту піди 2 може сягати понад тисячу кілометрів, і для його зльоту не завжди потрібна злітна смуга, оскільки ці безпілотники можуть здійснювати вертикальний зліт та посадку. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!